Щороку, 28 червня, Україна відзначає День Конституції. Конституція України була прийнята Верховною Радою о 9:20 ранку 28 червня 1996 року. Процес підготовки Конституції України тривав понад 6 років – з 1990 по 1996 рік. Конституція України 1996 року стала першою загальновизнаною у всьому світі Конституцією Незалежної Української Держави. Вона визначає основи суспільного і державного ладу, права і свободи людини і громадянина, порядок організації і функціонування державних органів влади та органів місцевого самоврядування. Чинна Конституція України складається з 14 розділів та 161 статті. День Конституції України – це єдине державне свято, яке згадується в самій Конституції. Кожен президент України складає присягу, поклавши одну руку на Конституцію України, а другу – на Пересопницьке Євангеліє. Конституція України вважається однією із найдемократичніших у світі. Зі святом, українці! Слава Україні!